Про якість освіти в українських школах та нову форму її перевірки будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гості студії сьогодні Ангеліна Корець, начальниця управління Державної служби якості освіти у Волинській області. Доброго вечора, вітаємо вас сьогодні. Доброго вечора, вітання усім. Та Микола Оніщук, директор Машівського ліцею у Вишнівській громаді, освітній експерт. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю. Перше, що хочу запитати, це, власне, про новий вид перевірки, про інституційний аудит. Чим він відрізняється від того, що було раніше? Щоб розпочати тему інституційного аудиту, я скажу кілька загальних таких моментів. І найперше те, що сьогодні наша зустріч, яку ми спроєктували, вона не випадкова, тому що сьогодні у світі і в Україні відзначається Всесвітній день якості. Всесвітній день якості – це день, який, скажімо, проєктує увагу громадян нашої країни, увагу суспільства до тих, скажімо, проблем і тих успішних реалізацій, успішних якихось напрямків, які роблять рівень життя громадян кожної країни кращим, якіснішим. Світовою спільнотою було визначено 17 стратегічних цілей, які має впровадити кожна держава для того, щоб рівень громадян підвищувався, рівень життя громадян підвищувався. І одна з таких цілей, це четверта ціль, це є, яка називається якість освіти. Україна як прогресивна і демократична держава долучилася до цього процесу, відповідно, розпочалася реформа освіти, війшов в дію закон про освіту новий, і ми сьогодні маємо, скажімо, реформу української школи, яка називається «Нова українська школа». Ми маємо виклики, які ми сьогодні бачимо і над якими поставлені завдання, над якими нам потрібно працювати. Відповідно, в цьому законі з'явився такий термін, як якість освітньої діяльності, якість освіти. Тобто, якщо коротко сказати, якість освітньої діяльності – це процес. А якість освіти – це результат, це, скажімо, чи відповідають результати навчання дітей вимогам законодавства, державним стандартам, тобто до чого прагнути закладу освіти. І цим законом теж визначено, що, скажімо, Державна служба якості освіти України, яка створена, вона має, її основним завданням є реалізація державної політики у сфері освіти, у сфері забезпечення освітньої діяльності закладів освіти і, відповідно, забезпечення заходів державного нагляду контролю, яким одним з яких є інституційний аудит у закладах освіти різних типів. Отже, інституційний аудит – це один із успішних, як я вважаю, і прогресивних інструментів системи зовнішнього забезпечення якості освіти, бо є ще система забезпечення в закладах, це внутрішня система, яку колега успішно наш почав впроваджувати, він про це, я думаю, теж скаже, ми про це поговоримо. Інституційний аудит є інструментом системи забезпечення, зовнішнього забезпечення якості освіти. І він суттєво відрізняється від атестації шкіл. Чим він відрізняється? Тим, що атестацію шкіл проводили ті люди, які фактично засновники, органи управління освітою, які працювали, скажімо, із закладами, призначали керівників. І вони ж оцінювали діяльність закладів загальної середньої освіти. На сьогоднішній день аудит – це зовнішня незалежна оцінка освітніх і управлінських процесів. Тобто ЗНО для шкіл. Своєрідне ЗНО для шкіл, тому що до системи зовнішнього забезпечення освіти належить аудит, належить ЗНО, належить ліцензування, належить сертифікація, якою теж займається Державна служба якості освіти спільно з партнерами нашими. Тобто, гаразд, хто тоді оцінює роботу школи, якщо ви кажете, що це не так, як було раніше? Хто ті експерти? Найперше, це фахівці територіальних управлінь або, скажімо, ну, це фахівці Державної служби якості освіти. Але ми, скажімо, не практики, ми є управлінці, і для того, щоб цей процес був ефективним, успішним, для того, щоб оцінка була реальною, ми залучаємо зовнішніх незалежних експертів. Таких, як пан Микола, наприклад. Так, в кожній області є на сьогоднішній день вже команда зовнішніх незалежних експертів. Хто це? Зараз поясню. Це педагоги, які мають
відповідну, скажімо, освіту, відповідний рівень кваліфікації. Це люди з кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії і мають досвід роботи в школі не менше 5 років. Ці люди пройшли навчання, яке ми забезпечили спільно з Інститутом післядипломної освіти і можуть брати участь у процедурі інституційного аудиту. Крім того, ще експертами стають керівники шкіл і заступники директорів, які пройшли процедуру інституційного аудиту на високому і достатньому рівнях. Тобто можна сказати, що Машівський ліцей, пане Миколо, правильно пройшов аудит на високому рівні, і через те ви стали експертом як керівник цього закладу. Так, ну я хочу сказати дійсно і продовжити думку і слова Ангеліни Йосипівни, що дійсно інституційний аудит він суттєво відрізняється від тих попередніх перевірок, фронтальних перевірок, атестацій шкіл. Бо адже я підтримую таку думку, що все-таки будь-яка перевірка це допомога. А інституційний аудит це супердопомога, це нові знання і зовсім інша атмосфера, зовсім інша. По-іншому і відбувається вони. Приємно, що все-таки усі наші працівники переконалися одразу, зійшлися на думці, що цей інституційний аудит суттєво відрізняється від колишньої, усім звичної атестації. І це вже було видно по перших годинах перебування в нашому закладі експертної групи. Ми побачили гарний настрій, веселий, що дійсно це люди приїхали нам надати допомогу. І в цьому і в такий позитивний результат. Звичайно, зрозуміло, що перед тим ми вже проводили клопітку працю, дійсно готувалися, системний такий підхід, адже протягом вже цілого року ми знали, що в нас буде аудит, і ми відповідно до нього і готувалися. Тобто про аудити попереджають заздалегідь? Так, у нас було, ми були внесені в план. От дійсно, ми знали, що в 2021 році, але враховуючи зараз, що відбуваються карантинні обмеження, і ми йдемо як то на позачерговий аудит. На що саме перевіряли ваш заклад? Які були критерії оцінки? На що дивилися? На що зважали найбільше? Ну, саме найперший інституційний аудит, це дійсно оцінював роботу закладу по організації, дійсно оцінювалося освітнє середовище, система оцінювання учнів, педагогічна діяльність, як цілого колективу в цілому, так і кожного працівника окремо. Управлінські процеси. Звичайно, на високому рівні дійсно оцінювалося, дійсно, адже ми протягом року вже працювали в тому, була створена нами стратегія діяльності розвитку нашого навчального закладу на 2020-2025 роки. І саме в цьому напрямку, відповідно до всіх вимог, ми і працювали, і саме на це дуже суттєво зверталася увага. Під час проведення... було створено спеціально, бо ви знали, що буде аудит, чи ні? Ні, я вам скажу так, що ми, адже на виконання норм закону про освіту і повну загальну середню освіту, що дійсно кожен заклад створює собі стратегію діяльності та розвитку, який дійсно от є перехідний період, який повинен кожен створити. Тут я хочу відмітити дійсно і всю злагоджену роботу всього колективу, і педагогічного, учнівського, батьківського, які злагоджено працювали в цьому напрямку, і вже такий получився у нас системний підхід, системна робота. От. Пані Ангеліно, скажіть, скільки часу триває перевірка, скільки експертів її проводять і, власне... Інституційний аудит – це захід державного нагляду контролю, але він складається з двох частин. Перша частина – це вивчення і оцінювання освітніх і управлінських процесів, як я вже казала, і за результатами якого ми даємо висновки і рекомендації як закладу освіти, зокрема керівнику. Тому що вивчення ми проводимо за чотирма напрямками. Це освітнє середовище, що включає ряд критеріїв, це оцінювання здобувачів освіти і педагогічна діяльність, і четвертий напрямок – управлінські процеси. За кожним напрямком ми оцінюємо заклад. Тобто немає загальної оцінки, яке знівельовує діяльність закладу і якесь робить середньоарифметичне, розумієте? Друга частина – це перевірка додержання закладом освіти вимог законодавства. За результатами цієї перевірки ми складаємо акт.
Тобто інституційний аудит – це процедура, яка складається з двох частин. Беруть участь наші працівники, якщо потрібно, ми можемо залучати фахівців інших територіальних управлінь, центрального апарату Державної служби якості освіти і зовнішні незалежні експерти. Кількість днів і кількість експертів залежить від кількості працівників в закладі освіти. Тобто визначається, складається план, як річний, так і перспективний. Однак в умовах пандемії ми не можемо проводити планові заходи державного нагляду контролю. Тому, скажімо, в зв'язку з карантинними обмеженнями ми можемо проводити позапланові інституційні аудити, які проводяться відповідно до законодавства за заявою засновника, керівника закладу або за рішенням педагогічної ради, тобто є певні передумови для проведення позапланового аудиту. Було багато позапланових аудитів? Ви знаєте, що в цьому році ми зараз проводимо 13-й уже позаплановий інституційний аудит. Хто найчастіше звертається до вас? Керівники закладів освіти. Керівники закладів освіти. Для чого це їм? Для чого їм те, аби їх перевірили? Для це робиться для того, що люди усвідомлюють, що їм необхідна допомога для того, щоб визначити, скажімо, слабкі і сильні сторони діяльності закладу, для того, щоб зорієнтуватись, який вони вже мають успішний досвід і над чим потрібно працювати. До слова хочу сказати, що один з меседжів наших – це перш ніж перевіряти, потрібно допомогти. І Державна служба якості освіти спільно з національними і міжнародними партнерами створено ряд рекомендацій, онлайн-курсів, порадників як для закладів дошкільної, загальносередньої, професійної, професійно-технічної, позашкільної освіти. І також ми навіть спільно із нашими партнерами створили порадник для органів місцевого самоврядування, для того, щоб вони зорієнтувалися в роботі, для того, щоб побачили, на що акцентується увага з сьогоднішнім законодавством і над чим потрібно працювати, щоб побачили, що у них вже успішне, а чого не вистачає в роботі. Тому що зараз пройшла реформа територіальних громад, ви знаєте, прийшли люди, які мають, скажімо, десь напрацьовувати свою систему, не тільки в закладах освіти, а й в самих гуманітарних відділах, органах управління освіти. Тому це дуже важливі такі, скажімо, кроки для людей. У мене дуже багато питань після того, як ви це розповіли. Перше, якщо говорити про 13 позапланових аудитів, то це залежить від, тобто якась громада звертається і каже, кілька шкіл можна перевірити. Чи це більш у міській місцевості, чи сільській місцевості? Сьогодні визначений порядок аудиту, визначений поки що тільки в закладах загальної середньої освіти. Тобто є затверджений порядок. І до слова скажу, що внесені відповідні зміни, що ми можемо проводити інституційні аудити і в умовах карантинних обмежень. Тобто, розумієте, на сьогоднішній день позапланові інституційні аудити і порядок визначають алгоритм дій і в умовах, скажімо, червоної навіть зони. Ви сказали, зараз ми ще обов'язково про червону зону і про карантинні обмежені дистанційне навчання поговоримо, але ще, наприклад, про середовище, ви сказали, як один з пунктів оцінювання. Тут йдеться про матеріально-технічну базу, про те, чого не вистачає, чи, в принципі, про те, як в колективі... в апріорі. Це і психологічний мікроклімат, скажімо, у закладі. Це середовище вільне від будь-яких форм насильства. Це інклюзивне освітнє середовище. Ми говоримо сьогодні, що великою проблемою в закладах є створення безбар'єрності. А ми говоримо і про доступ для всіх учасників освітнього процесу, в тому числі з особливими освітніми потребами. Чи берете до уваги ви, наприклад, відсутність вбиралень в закладах, відсутність спортзалів і таке інше? Безперечно, критерії, індикатори. У нас є свій інструментарій, за яким ми працюємо. Тобто, критерії, індикатори, за якими ми працюємо, є визначені відповідні до законодавства, до санітарних вимог, всіх нормативних актів, і ми це вивчаємо і аналізуємо. Крім того, ми проводимо ще опитування, анкетування керівника, заступника керівника і всіх учасників освітнього процесу. Це і батьки, і, скажімо, учні. І навіть намагаємося, скажімо, оптимально працювати із засновником закладу освіти. Тому в перший день інституційного аудиту передбачено, що має бути засновник або його представник, це відповідний орган управління освітою. І потім ми практикуємо такий хороший, скажімо,
момент, що ми проговорюємо результати аудиту із засновником. Ми члени експертної групи, керівник, засновник, ми зустрічаємося і обговорюємо як акт, який ми склали, так і ті висновки, рекомендації, які ми пропонуємо для діяльності закладу і засновника як успішного партнера в створенні моделі якісної школи. Гаразд. Ще хочу запитати пана Миколу, роз'ясніть, за яким, які критерії для вас найважливіші під час перевірок? Ви знаєте, якщо так і вирізнити, які саме найважливіші, то це, мабуть, найважливіших таких самих нема. Вони всі є важливі. Адже і освітнє середовище, і система оцінювання, і педагогічна діяльність, і всі управлінські процеси – це саме ті, які зараз саме необхідні, і вони є, мабуть, найважливіші. Звичайно, що створення умов – це також відіграє чи не найважливішу роль. Співпраця усіх учасників освітнього процесу – це і вчителів, адміністрації, батьків – здобувачів освіти – це також великий плюс і великий позитив. Тому тут найбільше щось таке окремо виділити, то воно, можна сказати, важко, але вони всі саме такі, які зараз необхідні. Скільки шкіл уже пройшли аудит? 13 аудитів в цьому році і 2 аудити в зв'язку з тим, що у нас в області, скажімо, були проведені в минулому році в зв'язку з тим, що почались карантинні обмеження. Хочу сказати за цей рік, що у цьому році Державну службу якості освіти загалом, от є вже звіт за перше півріччя, за цілий рік буде наш голова Руслан Васильович Гурак звітувати про нашу діяльність і про проведення саме процедури інституційного аудиту в закладах освіти, то за перше півріччя вже проведено територіальними органами 137 загалом інституційних аудитів. Чи були результати відверто погані? Ви розумієте, що немає поганих шкіл. Є школи, які, скажімо, за певним напрямком мають, скажімо, рівень потребує покращення, мають таку оцінку, то це тільки тому, що, можливо, якісь причини є, і ми їх визначаємо, які не змогли закладу освіти дати можливість цьому напрямку успішно. Ми не ставимо успішно себе зреалізувати, ми не ставимо такий термін і такий вислів поганий. Гаразд. Що тоді найчастіше радили виправити? Ви розумієте, що найбільшими питаннями сьогодні є ті питання, які справді потребують фінансування і дійсно, як я кажу, дієвої співпраці закладу керівника з засновником. От, скажімо, це питання харчування організації, скажімо, це питання створення умов в закладі освіти. То, ну, безбар'єрності цих заходів, які вимагають значних коштів. Є питання, які ми можемо, ну, скажімо, сказати на сьогодні як уже успішними. Це діяльність педагогічних працівників, постійний ріст, постійне вдосконалення. Педагоги використовують інноваційні технології у роботі з дітьми. І є покращилась робота в створенні позитивного мікроклімату в закладах освіти. Скажімо, є робота значна уже в попередженні булінгу в закладах освіти. Ці питання, ну, ми бачимо, вже таки пішли доволі успішні позитивні практики у людей. І я хочу сказати, що всі ці речі, які ми бачимо, ми аналізуємо і враховуємо у тих порадниках, які ми надаємо. До слова, що перший порадник дієвий для керівників шкіл був створений у 2019 році. 2019 – це була перша абетка для директора. Зараз я от взяв її Микола Вікторович, це навіть не я привезла, це він привіз, але я їй покажу цю абетку для директора. Це вже друге видання, яке ми створили з нашими Державна служба якості освіти, створена спільно з нашими міжнародними партнерами. І, скажімо, це такий доволі дієвий, хороший порадник, уже доповнений успішними практиками керівників, доповнений результатами, які ми побачили під час проведення процедури інституційного аудиту, і доповнений тими, скажімо, рекомендаціями, які враховують зміни в законодавстві за останні 2 роки. Адже йде реформа, змін багато, і керівники мають орієнтуватися. Тому це дуже цінний порадник. І кажу, що є методичні рекомендації для і шкіл, і до закладів дошкільної освіти, і позашкільної, тобто теж є такі вже створені рекомендації. Пане, але цей дуже такий унікальний і дієвий, на мою думку. Ну, можливо, Микола Вікторович, я хочу запитати пану Миколу, що порадили експерти змінити, можливо, чи виправити у закладі, який очолюєте ви? Чи були якісь такі нюанси? Так, звичайно, ви знаєте, були
ряд рекомендацій, ряд таких вказано на певний ряд недоліків. Але хочу сказати, що недоліки, які в нас були, вони були такі несуттєві, які ми виправили буквально за декілька днів. Але радує те, що... Якої сфери наші... вони стосувалися? Вони стосувалися саме десь таку по документації, щось там по... Так, дійсно, по такому управлінському напрямку, ряд таких, от, що які буквально такі, можна сказати, механічні, які були виправлені вже і найближчим часом. Але радує те, що дійсно надали нам ряд таких рекомендацій, пропозицій, як для нас, як навчального закладу, так і для засновника. І приємно хочу відмітити позитив, що дійсно відгукнулися всі і відреагували одразу і педагогічні працівники, і приємно, що засновник, наша Вишнівська сільська рада в особі сільського голови Віктора Степановича Сущика також відреагували і позитивно віднеслися до всіх цих зауважень, рекомендацій, які були в нас. Так, для прикладу, були в нас рекомендації, там виправити ряд недоліків по таких, можна сказати, господарських питаннях. Освітнє середовище. Так, да, це по освітньому середовищі, що ми дійсно і протягом періоду поточного ремонту влітку ми змогли реалізувати це і замінити там, де нам потрібно було, ряд вікон, дверей. І зараз на черзі вже, я думаю, що в цьому році ми ще навіть встигнемо створення ресурсної кімнати. Це дуже великий плюс, що такі рекомендації нам надають, бо все-таки, як би там не говорили, а зі сторони все-таки краще набагато видніше. От. Якщо дозволите, я скажу кілька слів, що такий успішний досвід співпраці керівника і, скажімо, засновника є у нас за результатами проведення аудитів в Баратинській територіальній громаді, місті Луцьку, місті Ковель. Тобто, де ми проводили аудити і давали рекомендації для покращення освітнього середовища, для, скажімо, якихось додаткових необхідностей коштів, підвищення фахового рівня педагогічних працівників і так далі, засновники прислухаються і виконують ці рекомендації спільно з закладами освіти, що стосується їхньої діяльності і підтримки закладу. Ну, тут, скажімо, Микола Вікторович говорив про стратегію розвитку закладу. Я хочу сказати, що в основі стратегії розвитку закладу є розбудова внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Про те, що я говорила на початку, яку має розбудувати і ефективно впроваджувати кожен заклад. Тому що це є основою для стратегії розвитку закладу. Відповідно, її дивиться, цю стратегію розвитку, і обговорює керівник разом із засновником. Засновник затверджує стратегію розвитку закладу освіти. Є, скажімо, такий позитивний момент, що ефективна стратегія розвитку складає в програму розвитку освіти громади і, відповідно, в стратегію розвитку самої громади. Це піднімає рівень, скажімо, успіху засновника і, скажімо, піднімає рівень надання послуг для членів цієї громади. Тобто тут йдуть взаємозв'язані процеси. Якість навчання під час дистанційного навчання, хочу ще з вами обов'язково обговорити і цю тему. Дуже багато батьків, та й самі зрештою вчителі, кажуть, що вона знизилась. Що скажете про це ви? Державною службою якості освіти забезпечується такий напрямок діяльності, як вивчення, аналіз, моніторингові дослідження тих тенденцій, які проходять у закладах, на рівні громад, і відповідно ми даємо звіт на рівень держави. Такий, скажімо, я завжди кажу про те, що ми не створені для того, щоб карати, ми не створені для того, щоб нам просто ходити і щось перевіряти. Ми створені для того, щоб бути корисними закладам освіти і представникам громади, які, скажімо, створили ці заклади, і відповідно давати звіт на рівень держави про ті тенденції, ті успіхи і проблеми, які відбуваються у, скажімо, закладах освіти і в громадах. Тому дистанційне навчання ми вже вивчали і досліджували. Ми вивчали і досліджували вже і в цьому році, і зараз зібрали оперативну інформацію, коли наша область війшла в червону зону. Справді, є багато проблем і, скажімо, є багато таких показників доволі невтішних. Тому тут треба спільними зусиллями говорити про це і, скажімо, покращувати організацію навчання здобувачів освіти саме з використанням дистанційних технологій.
Які показники ще є невтішними? От ви кажете, що їх є багато, і от результати, наскільки я розумію, чи то зовнішнього незалежного оцінювання, чи, можливо, самих ДПА були не зовсім високими? Скажемо, що ми постійно аналізуємо, вивчаємо, це сайти закладів освіти. Тому що відкритість і прозорість діяльності закладу освіти і передбачена звіт закладу освіти відповідно до статті 30 закону про освіту, що сайт має бути дієвим, доступним, відкритим, до нього є вимоги, і в тому числі під час організації навчання з використанням дистанційних технологій заклад освіти на сайті висвітлює перелік необхідної інформації, де всі учасники освітнього процесу, зацікавлені особи можуть побачити ці речі. І коли ми почали вивчати, як спостерігати, як за уроками і за сайтами закладів загальної середньої освіти, то тут є невтішна картина. Наприклад, ми вивчили 86 закладів загальної середньої освіти і загальної кількості. Взяли вибірково з різних територіальних громад щодо організації навчання чи висвітлення інформації щодо організації навчання з використанням дистанційних технологій. І ми виявили, що тільки один з 86 закладів надав повну на сайт інформацію. Який це заклад? Ну, я не буду, розумієте, тоді треба називати і тих 50, і тих 30, і таких. Розумієте, 5 закладів ми побачили сайти взагалі недієві. Ми про це говоримо, ми надаємо звіт, як скажемо, на рівні громади, так і на рівні держави. Тому що ця інформація узагальнюється і надається потім, скажімо, відповідним зацікавленим сторонам. Це ж звіти перед міністром і перед урядом і так далі. А що ми на своєму рівні робимо? Ми робимо зустрічі, круглі столи, наради з представниками. Ми даємо цю інформацію в пресу. От приходимо до вас, розповідаємо, що така проблема є і її потрібно вирішувати. Тобто є невтішна тенденція. Її треба покращувати, цю роботу. Пане Миколо, з якими проблемами, можливо, ви стикнулися під час проведення дистанційного навчання? Ну, ви знаєте, мабуть, я хочу сказати, що не лише наш навчальний заклад зіштовхнувся з такими проблемами, а з тим зіштовхнулися, мабуть, усі школи, які працювали в тому режимі. І хоча, наприклад, теж дистанційна форма навчання – це одна із форм навчання, але не секрет, і воно так і є, що все-таки рівень надання послуг освітніх і рівень знань учнів суттєво відрізняється. Знаєте, ми зіштовхнулися найперше з якою, що дуже слабкий інтернет. І якщо, наприклад, у наших вчителів може бути в школі, ну, а от в дітей в сільській місцевості, в сусідніх селах, оце зовсім дійсно не було тої певної комунікації, того взаємозв'язку між вчителем і учнем. Так, ви знаєте, коли півтора року тому назад ми змушені були 2,5 місяці проходити якась на дистанційній формі навчання, проводити заняття. Спочатку воно якось було цікаво, гралися, але далі ми побачили, що того ефекту нема. Все-таки, як би там не було, але живе спілкування, воно не замінить ніщо. Це воно повинно бути, і дійсно, і все-таки вчитель повинен бачити учнів, і учні повинні ще більше бачити вчителя. Це зіштовхнулися ми якраз з тим, і от. Сподіваємося, що вже в найближчий час навчання з онлайн перейде в офлайн і певні проблеми зникнуть. Дякую дуже вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю, від свідомості наших людей. Так, да, дуже сподіваємося. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили про якість освіти в українських школах, зокрема на Волині. Це була програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.